У розповіді про спільний досвід українців та євреїв продовж багатьох століть на Україні Андрій Павлишин розповість про тематику і найцікавіші книжки Львівського книжкового ярмарку та про важливість щорічного Encounter Book Prize. Тепер переходимо до далекого Львова, де нас дуже приємно вітає пан Андрій Павлишин, який один із координаторів, власне, цього Львівського книжкового ярмарку. Вітаємо. Пане Андрію, скажіть нам про початки цього, ви називаєте офіційно Львів Book Forum. Вітаю, шановних глядачів. Львівський книжковий ярмарок постав майже 30 років тому. Після того, як Україна стала незалежною, ми з колегами працювали у Львові у видавництві «Просвіта» і вирішили, що потрібна така інституція для промування україномовної книжки, яка тоді перебувала в Україні в меншості і не мала нормальних торгових мереж. Відтоді він щороку відбувається у другій декаді вересня. Я приблизно від 2013 року координую таку підпрограму, оскільки Львівський книжковий ярмарок поєднаний з книжковим фестивалем. До нас приїжджають поети, перекладачі, письменники, режисери, кіно, інші люди, пов'язані з книгою. Вони виступають, і вирішено було певний момент розділити їх по певних кластерах. Я заопікувався у співпраці з українсько-єврейською зустріччю кластером, який був присвячений українсько-єврейській проблематиці в сучасній книзі. Ми влаштовуємо презентації, покази, дискусії, розмови, все, що тільки можна вигадати, і все, що стосується промоції книжки на тему україно-єврейської співпраці в сучасній Україні. Пане Андрію, скажіть, які, скажімо, теми обговорювалися, чи які книжки впродовж тих всіх років? І взагалі, яка реакція української публіки на таку працю? Щороку в Україні виходять десятки до сотні книжок, присвячені нашій проблематиці. Це і переклади з їдишу, івриту, англійської мови, німецької мови. Це тексти, присвячені історії українських євреїв, це тексти, присвячені проблематиці Шоа. Тобто це весь той спектр, який є в кожній цивілізованій країні. В Україні є кілька видавництв, які спеціалізуються на тому. Передусім, це «Дух і літера». Я так розумію, що Леонід Фінберг буде тут представлений, і він докладніше розкаже про своє видавництво. І ми завжди дуже широко представляємо їхню продукцію. Окрім того, є чудовий центр, музей, видавництво у Дніпрі, які і публікують книжки, і влаштовують експозиції. Власну продукцію завжди пропонує чудове видавництво, яке представляє доробок україно-єврейської зустрічі. Зокрема, свого часу вони видали таку фундаментальну книжку Павла Роберта Магочі і Йоганана Петровського Штерна «Євреї та українці. Тисячоліття співіснування». Це велика фундаментальна праця, написана англійською мовою, відтак перекладена українською. І таких книг є багато. Ми, окрім того, показуємо фільми на цю проблематику, проводимо уже другий рік конкурс на кращу книгу у цій сфері. Один рік це художня книга, інший рік це нонфікшн. І намагаємося відзначати, промувати такого роду книжки. Одна з найпронизливіших вражень – це переклад Катерини Агарона Апельфельда. Цього року помер в Ізраїлі чудовий перекладач Сергій Радуцький. Він десятиліттями перекладав з івриту на українську, передусім Апельфельда і Амоса Оза, з якими він приятелював. Він приїжджав до нас. Українська публіка дуже добре ставилася до цього. Ми розширили можливості наші минулого року, так би мовити, не було щастя, так нещастя допомогло. В зв'язку з карантином, який був в Україні, як і в всьому світі, публічних заходів не було. І ми перейшли у мережу інтернет, підготували цілу низку записів, які транслювали у вересні минулого року безпосередньо в прямому ефірі. А відтак вони залишилися і присутні на сайті Україно-єврейської зустрічі, з ними можна ознайомитися, там ви прекрасно втямите, про що йдеться, бо цих матеріалів дуже багато. Ми намагаємося завжди записувати і викладаєте на сайті цієї організації весь наш
доробок. Пане Андрію, ви так цікаво це все розповідаєте. А чи можете також сказати про цей Encounter Prize, який спонсорує NGO Publishers Forum? Можете нам розповісти про це і чому ця нагорода, цей приз таке важливе для наших громад? В Україні є кілька державних премій. Вони, зрозуміло, мають відповідний статус, але і певну історію, яка тягнеться ще дуже часто з часів Української Радянської Соціалістичної Республіки. Є низка незалежних премій, а вони не обтяжені таким шлейфом не завжди позитивної історії, але вони зазвичай символічні. Тобто надається якийсь знак нагородженому, диплом, подяка, урочистість і до побачення. Натомість ми вирішили поєднати тут певні компоненти, тобто Україно-єврейська зустріч з Канади виділила окремий фонд, чималу матеріальну відзнаку нагородженому і видавцеві. Вони отримують кожен по 2000 євро. Це чималі гроші в Україні. Крім того, вони, звичайно, нагороджуються спеціальними відзнаками і проходить церемонія під час відкриття книжкового ярмарку, називається «Переможець». Ми упродовж року збираємо книжки. Один рік – це книжки в галузі фікшн, другий рік в галузі нон-фікшн. І дуже авторитетне журі визначає кращу книжку. Крім того, ми подаємо шорт-ліст, короткий список цих книжок і подаємо в мережі докладні інтерв'ю з номінантами на цю нагороду. І в такий спосіб промуємо те, що нам важливо, те, що нам цікаво, тобто тих авторів, які пишуть і видаються українською мовою, підкреслюю, українською мовою в Україні на теми україно-єврейських стосунків. Чи проблем, чи позитиву, співпраці, взаємодії в культурі, в науці, в письменстві, в військовій справі. Це евенемент, якісь такі події останніх років, коли Україна веде військову збройну боротьбу за незалежність, і в цій боротьбі дуже активно участь беруть наші єврейські побратими, наші співгромадяни, які мають єврейське коріння. Ми намагаємося і відзначити цих людей, які пишуть про таке, і підтримати їх усіляко, і спонукати до того, щоб з'являлися в майбутньому нові книжки. Ну, от так це виглядає впродовж останніх 2 років. Пане Андрію, дуже дякую за такий колоритний опис вашої праці. І тепер ми переходимо недалеко від вас до Бучачу, де пані Мар'яна Максим'як буде нам розповідати про так званий Agnon Literary Center. То дуже вам дякуємо. Мар'яна Максим'як розкаже про літературний центр імені Агнона у Бучачі, де родився лауреат Нобелівської нагороди з літератури Шмуєл Йосиф Агнон. Це є літературний центр імені Агнона в Бучачі, інституція, справді, яка вже існує більше 5 років, вже 6-й рік. І ми працюємо, власне, для того, щоб ознакувати Бучач насамперед на літературній карті України, але також і світу, тому що саме в цьому містечку народився Нобелівський лауреат з літератури Шмуель Йосиф Агнон, який багато писав про це місто, який, власне, отримав через певний перелік текстів Нобелівську премію з літератури 55 років тому. Тобто, в принципі, який пов'язав своє містечко із Україною, теперішніми територіями України, маю на увазі Бучач, і також із Єрусалимом. Тобто і Бучач, і Єрусалим – це обидва міста, які дуже тісно представлені в його текстах. Власне, через це і літературний центр носить ім'я Шмуеля Йосифа Агнона і також має на меті так широко представити літературні надбання, літературну спадщину Бучача в Україні і в світі. Я розумію, що ви там також проводите літературну резиденцію в центрі. І як це вам вдається, і як воно виглядає? Літературна резиденція в Бучачі – це, власне, є ключовий проект літературного центру імені Агнона. Ми насамперед хочемо цим проектом дати можливість українським письменникам передусім приїхати до Бучача, побачити це містечко, на певний час тут зупинитися, писати,
мати можливість відпочинку, час для рефлексії, але також це все ми намагаємося зорганізувати через призму текстів Агнона про Бучач, аби письменники, які приїжджають, мали можливість порівняти, тобто цих два міста, місто, яке було до війни, місто, яке є сьогодні, десь відчитати нові якісь коди, нові можливості, а також побачити щось спільне, яке є завжди і постійно, яке можна побачити зараз і порівняти також із минулим. До нашої резиденції приїжджали дуже різні письменники за ці дві частини проєкту. Серед них, зокрема, Софія Андрухович, Андрій Любка, Василь Махно. Це є відомі письменники в Україні, які багато пишуть, і, зокрема, пишуть на тему україно-єврейських стосунків, такі як Василь Махно і Софія Андрухович. Сподіваюся, що з'являтимуться також нові тексти після того, як проєкт буде далі розвиватися. Пані Мар'яно, то щось дуже багато відбувається в тому маленькому Бучачі. Ми розуміємо, що це є місце народження пана Агньона, але скажіть, яке взагалі значення Бучачі в літературному сенсі для України? Мені здається, що насамперед це місто дуже цікаве тим, що воно багатоетнічне в минулому і має дуже багато таких цікавих уродженців, не тільки єврейських, але також українських, польських. В цьому містечку багато жив і працював Осип Назарук, відомий також для українців, також Корнель Уєйський, який відомий для поляків, Богдан Бойчук, який відомий вже для більш нової генерації українців, тобто він є одним з засновників Нью-Йоркської школи. І також це дуже таке багатогранне містечко, де багато було також і відомих єврейських уродженців, зокрема серед яких є Шмуель Йосеф Агнон, який є таким вершиною літератури для ізраїльського народу, і також є таким дуже цікавим і для українців, тому що дуже багато описує це містечко, зафіксував це місто, зокрема перед Першою світовою війною, в міжвоєнний період. Це цікаво сьогодні для досліджень, і я думаю, має бути також цікаво і для українців. І ми тепер переїжджаємо до Чернівців. То дуже вам дякую.